23 серпня о 17:30 відбудеться загальноміська акція, присвячена Дню Державного Прапору України «Кольоровий пробіг свободи». Ми запрошуємо усіх хмельничан, молоді сім'ї, дітей, сім'ї з дітьми, а також, звичайно, молодь, усіх, хто любить нашу країну, доєднатися до цієї акції біля кінотеатру Шевченка, де ми будемо розпочинати цю акцію. Ми роздамо усім учасникам жовто-блакитні фарби холі, там буде таке невеличке дійство з фарбами холі. Далі учасники заходу будуть прямувати по вулиці Проскурівській до дитячого світу. Від дитячого світу ми будемо направлятися на Хмельницький майдан Незалежності, де буде дуже таке цікаве дійство – спільний танець єдності.